Вітаю, ви дивитеся новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Акцію протесту влаштували пенсіонери силових структур Хмельниччини. 300 колишніх правоохоронців, військових, рятувальників і податківців зібралися на Майдані Незалежності обласного центру. Відставники хочуть, аби їм перерахували пенсії відповідно до грошового забезпечення діючих працівників силових структур. Свої вимоги протестувальники передадуть до Верховної Ради, президента та прем'єр-міністра України. Не допустити того, щоб був новий закон, то що вітає в облаках, де нас опускають, понижують на соціальний захист, і не буде наша пенсія залежати від грошового забезпечення військових, а від прожиткового мінімуму. Друге, скасувати доповнення до 704 постанови, що я говорив, щоб з 1-1 військовослужбовців перерахувати. А ще вимагають, аби Мінсоцполітика перестала тиснути на суди, у яких пенсіонери судяться за перерахунок пенсій. За словами Дмитра Корнацького, більше 200 справ вже виграно, 400 знаходяться на розгляді і більше 30 справ відставники виграли в апеляційних судах. Нагадаю, це вже друга така акція в цьому році. Перша, яка була 18 січня, завершилася перекриттям дороги. Обстежили та відпустили додому. Громадянина Туреччини, котрий сьогодні вночі втрапив в ДТП, виписали з лікарні. Нагадаю, аварія сталася поблизу села Гуменці Кам'янець-Подільського району. На автодорозі Житомир-Чернівці водій «Мерседесу» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті аварії кермувальник отримав травми, його доправили до Кам'янець-Подільської міської лікарні. Був обстежений на приймальному відділенні, діагностовано забій колінного суглобу і під питанням забій нирки. Був госпіталізований в урологічне відділення, було проведено додаткове обстеження, ультразвукове нирок, аналізи. Наразі забій нирки не підтвердився, лише тільки забій поперекового відділу хребта. Сьогодні вранці родичі його забрали додому. Дифузна гліома стовбура головного мозку – такий діагноз трирічній Аміні з Хмельницького встановили лікарі. Вітчизняна медицина зарадити хворобі не може, натомість закордонні медики обіцяють одужання. Але лікування потребує коштів, яких у сім'ї немає. На сьогодні з допомогою небайдужих краян рідним дівчинки вдалося зібрати 10 тисяч доларів із потрібних 70. Мама повідомила, пухлина росте дуже швидко. Аби врятувати дівчинку, у родини є місяць. Докладніше у сюжеті Ольги Несміянової. Маленьку Аміну добре знають у нас на телерадіокомпанії. Дівчинка неодноразово приходила сюди в гості до своєї бабусі. Не раз брала участь у записі передач. Неладне батьки запідозрили рік тому, розповідає тато дівчинки Олександр, коли Аміна втратила свідомість. Нам ставили токсикацію організму, але ми настояли как бы, на тому, що МРТ треба зробити. При МРТ ми обнаружили опухоль у нього в головці, небольшую. Ми одразу поїхали в Київ, обратилися в інститут нейрохірургії. А вже звідти лікарі направили родину у Національний інститут раку. Пухлина знаходиться у стовбурі головного мозку, і це перешкоджає зробити біопсію, тож медики порадили спостерігати. Упродовж року, каже батько, все було нормально, до останнього МРТ. У нее опухоль увеличилась в полтора раза, сейчас она 5 сантиметров, она почти как спичечный коробок. Оно в таком месте, что оно не оперируется у нас. В Европе это лечится, такие болезни медикаментозные, хирургия там совсем другая. Інша й вартість лікування, яка вимірюється десятками тисяч доларів, каже Олександр. А в родини таких грошей немає. Допомагає збирати кошти благодійна організація «Подих надії». Її керівниця Тетяна Юзепчук зазначає, Олександр тривалий час співпрацює з ними, сприяючи армійцям. Зараз допомога знадобилася його родині. Зараз в кілька клінік за кордоном подані документи, тому поки що ми чекаємо, яка саме клініка візьметься за Аміну. Але кошти вже починаємо збирати, адже, звичайно, розуміємо, що лікування за кордоном коштує тисяч доларів. Прошу допомоги всім. Усім, хто може допомогти, хто не знає, хто... Кто пережил, возможно, такое, потому что это очень тяжело. У нас никто не может помочь. Нам говорят, да, да, есть лечение, но это лечение 50 на 50. Нам сказали, либо же это, она только замедлит рост, но и продлит жизнь ребенка на пару лет, либо же даст толчок для того, чтобы этот рак развивался еще быстрее. Мы хотим уехать за границу, и мы хотим лечиться там. Кошти на лікування маленької Аміни можна переказати на картки Приватбанку за реквізитами, які ви бачите на екрані.
Виставка творчих робіт студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відкрилася в обласному центрі у бібліотеці для дітей імені Шевченка. Дружній вернісаж – це перша експозиція юних художників. У вазі відвідувачів двоє хлопців представили портрети відомих на Поділлі і в світі особистостей, а також пейзажі. Твори залишатимуться в бібліотеці до 28 лютого. Дійсно, в них такий, можна сказати, сьогодні хороший старт в їхньому житті. Те, що вони роблять, навіть те, що вони копіюють роботи, копіюють з фотографій, з таких готових робіт, ну, скопіювати на такому рівні – це теж треба мати талант. І я думаю, що в них буде гарне світле майбутнє. Фестиваль пам'яті Героїв Небесної Сотні відбудеться у Хмельницькому. Це концерт патріотичної пісні з назвою «Ми – українці». Участь у ньому візьмуть українські письменники, брати Капранови, київський гурт «Рутенія», барди Ігор Білий та Володимир Смотритель, капелан Лора Когут. Відбудеться фестиваль 23 лютого о 18:30 в обласній філармонії, вхід вільний. Два тижні залишається хмельницького клубу «Буревісник» до виїзду на фестиваль регбі до Франції. Туди команда вирушить вперше, на спортсменів чекають матчі-спаринги з тамтешніми клубами «Академія Бержерак» і «Ажен». Це буде другий міжнародний старт для хмельницьких регбістів у цьому році. Перший, нагадаю, відбувся в Ужгороді. Звідти гравці «Буревісника» повернулися з трьома перемогами. Відвідати фестиваль регбі у Франції в клубі вирішили торік під час міжнародних змагань в Австрії, розповів тренер команди Олександр Мігунов. Безпосередньо в Австрії вирішили, що потрібно трошки змінити акцент, поїхати повчитись у досить потужної команди з французької академії, щоб набратися певного міжнародного такого досвіду не тільки ігрового, а, скажімо, тренувального. Це така європейська, одна із самих потужних європейських команд, і там найбільш сильно розвинуті дитячі регби. Ми перший раз туди їдемо, ми були в Австрії, ми теж не знали, чого очікувати, ми дуже серйозно тренувались, але зараз ми теж дуже серйозно тренуємось, і ми, неважно, які там будуть суперники, ми готові як морально, так і фізично, щоб їх подолати. Сьогодні до Південної Кореї, де відбудуться 23-ті зимові Олімпійські ігри, вилітає хмельничанка Ольга Полюк. За медаль вона позмагається 15 лютого в лижному фристайлі. На тоді запланована кваліфікація, фінал відбудеться наступного дня. Україну на головному старті чотирирічя представлять 33 спортсменів. Для Ольги Полюк це будуть треті Олімпійські ігри. Перша була 2010 рік, Ванкувер, Канада, 19 місце, потім Сочі було 15 місце. Зараз моя якби перша ціль – це попадання в фінал, тобто 12-ка, ну, а далі вже буде видно. Від сьогодні в області потеплішає. Денна температура порівняно зі вчора підвищиться на 2 градуси. Тож стовпчики термометрів зупиняться на позначках мінус 1, мінус 3. Нічна температура залишиться без змін до мінус 14 градусів. У наступні 2 дні, за прогнозами Українського гідрометцентру, в день на Хмельниччині повітря прогріється до 2 градусів. Стільки ж синоптики прогнозують і вночі. Це остання новина цього випуску. Побачимось!